Друзі, що ж, ми зараз спостерігаємо за хайлайтами після першого періоду матчу 38-го туру Української хокейної ліги між Дніпром та Динамо. Рахунок 1-0, мінімальна перевага якраз у херсонців. Зараз бачимо, ця атака після передачі від Жвачкіна, Золотухін впевнено реалізовує вихід сам на сам із Владиславом Гурком, який зараз захищає ворота харківського Динамо. І спочатку поєдинку Тимур Мамедов, власне, має такий собі перепочинок після 16 пропущених шайб за два поєдинків Кременчука. Поміж них у Гурка шайба пройшла, тож, власне, це єдиний гольовий і, власне, втілений у гол момент у нашому поєдинку, хоча були ще інші можливості. Не лише, до речі, у Дніпра був один момент у Динамо, ми, напевно, побачимо трохи пізніше, але зараз бачимо, що Дніпро дійсно створював набагато більше моментів і, напевно, що міг би награти на другу шайбу. От зараз момент у Динамо ми бачимо, тож були можливості і у Чердака, який такий собі стовпом, дуже важливим стовпом атаки не лише у цьому поєдинку, а й загалом є у харківського Динамо. Тож, друзі, такі, власне, моменти у нас після першого періоду матчу 38-го туру Української хокейної ліги. І, до речі, зараз дуже хороший вихід, коли Чердак віддав на Олійника, Олійник не зміг реалізувати. Сумбурний момент дещо вийшов, там здалося, могло б здатися, що шайба залетіла у ворота, але цього, тим не менше, не сталося. Це не всі моменти, були такі от елегантні китки, але знову безрезультатно, дуже велика нереалізація моментів у Дніпра. Цікаво, чи вдасться їм виправити цю ситуацію вже у періоді номер 2, під час другої 20 хвилинки, поки невідомо. Ну а так, Владиславу Гурку честь і хвала за те, що він інші кітки не пропустив. Доволі щільно грав захист Дніпра і Динамо, тож, власне, такий результат і, скоріше за все, буде закономірним після першого періоду. От такі моменти, китки від Бондаренка, китки від інших його партнерів. Тут Цілогородця намагався вразити ворота Гурка, також не вийшло цього зробити. Ну і момент ще один бачимо у Динамо. Тут Денис Сурканов допоміг. Сурканов, який зараз також захищає ворота Дніпра. Тож бачимо, що основні голкіпери обох команд сьогодні мають відпочинок. Золотухін, автор першого голу і поки єдиний у нашому поєдинку, він, власне, також створив ще одну можливість, яку бачили ми з вами зараз на повторі. Часто, ви знаєте, Дніпро вілом атакував. Ось цей момент, коли треба було реалізовувати у Андрія Жвачкіна, капітана херсонської команди, такий момент дійсно варто було